Перші четверті класи мають змогу вийти навчатися очно. При цьому в кожній школі на кожній паралелі буде створено необхідну кількість груп для дистанційного навчання. Якщо батьки приймають рішення залишити дитину вдома, ми просимо надати цю інформацію класному керівникові для того, щоб кожна школа мала можливість своєчасно створити такі групи. І взагалі закликаємо одеситів дослухатися до сьогоднішньої ситуації і зробити вибір на користь дистанційного навчання. Учні 5-11 класів навчаються дистанційно, за виключенням тих закладів освіти, де вакциновано 100% працівників закладу. Інформацію про те, які це школи, ми повідомимо у п'ятницю. Крім того, зазначаємо, що і учні 5-11 класів можуть продовжити дистанційне навчання, якщо таке рішення буде спільно прийняте батьками та працівниками закладу освіти. Звертаємо увагу на те, що навіть при виході на очне навчання в закладах освіти продовжується здійснення заходів посиленого санітарно-епідеміологічного контролю. Дуже просимо батьків звертати увагу на стан самопочуття дитини вранці. Ні в якому разі не відправляти до школи або садочка дитину з ознаками респіраторної хвороби, навіть якщо вам здається, що це якийсь звичайний вірус. Звертаємо увагу на те, що всі необхідні засоби дезінфекції і захисту в школах є в наявності. І дезінфекція приміщень, їх провітрювання буде здійснюватися згідно з санітарним регламентом. Дитячі садочки в місті працюють. Ми закриваємо групи в разі, якщо в них є людина, дитина, яка захворіла на ковід. Звертаємо увагу батьків на те, що якщо у вас є можливість з кимось залишити дитину, в ці напружені дні краще це зробити. Якщо такої можливості немає, садочки працюватимуть і прийматимуть дітей суворо за умови відсутності у них будь-яких ознак застуди або іншої інфекційної хвороби.